Не вовком і зайцем з НУ постривай єдиним. Україна теж має чим потішити юних глядачів. Ці мультфільми не менш добрі і повчальні. Почнемо з тих, що створювались найпершими. В Україні була своя свинка Пепа задовго до тієї, яку дивляться сучасні діти. У 1994 році вийшов мультик «Історія одного поросят». І пригоди в тої свинки куди цікавіші, ніж в її західної коліжанки. Та навіть будь-якої диснеївської принцеси. Тож, якщо ви батьки із великим бажанням привчити дитину до україномовного контенту, можна сміливо починати із цього шедевру. Адже він сподобається малечі та й вам не менш. Далі додамо трошки спогадів із дитинства та ще більше патріотичності. У мультфільмів «Як козаки» з'явили ще кілька нових серій. Улюблена трійця грала в хокей у 95-му році. Знову у футбол змагалась у 2016-му, подорожували навколо світу у 2018-му. Повернення козаків викликало бурю емоцій вже в дорослих фанів легендарного мульту. Втім, малеча теж оцінила козачі пригоди. 4 роки назад вийшов один із перших 3D-представників української анімації. Зустрічайте Микита Кожум'яка. Малий має мрію і попри всі негаразди прямує до неї та потрапляє у вир подій та пригод на своєму шляху. Добрий мультфільм за мотивами української казки, який сподобається усій родині. Ще згадаємо крайній анімаційний повнометражний фільм, зроблений в Україні. «Викрадена принцеса» – це історія часів Київської Русі про Руслана і Людмилу, обрамлена сучасними технологіями та актуальним гумором, який розвеселить батьків так само, як і дітей. Був у широкому прокаті за кордоном, тож зацінила його не тільки українська малеча. І наостанок заглянемо трошки у майбутнє і згадаємо про один дуже очікуваний проєкт, який вийде в прокат у наступному році. Це мультфільм «Мавка» за мотивами лісової пісні Лесі Українки. Дизайн та якість анімації цього твору вражає вже у трейлері, тож можна лише уявити, як круто це буде виглядати на великому екрані. Тож будьмо терплячими, адже результат однозначно вартий уваги та очікування.